Новий навчальний рік, нові правила. З початком шкільного року Білокуракинська перша школа запровадила модульну розвивальну систему навчання. Замість звичних уроків – пари по 40 хвилин, щодня 3-4 предмети. Такі зміни очікують на учнів з 2 по 11 класи. Першокласники навчатимуться за старою системою. Як це сприйняли викладачі та школярі, дізнавалася Олена Зверхановська. Вже від сьогодні у більшості школярів Білокуракинської школи номер 1 замість 6 уроків – 3 пари. Математика, хімія та українська література – у восьмикласників. Михайло каже, пара з одного предмету ще незвично та важкувато. Мені не дуже подобається, дуже довго і перерви маленькі, але приловчимося. За новою модульно-розвивальною системою освіти тут навчаються усі, окрім першокласників. Для інших школярів пара триває годину 20. 40 хвилин занять, 5 хвилин перерви і ще 40 хвилин занять. Мені ще більше подобається те, що буде більше часу на вивчення. Тобто буде не 45 хвилин вже, а вже час 20. І між парами будуть по 10 і по 15 хвилин. Це нам дозволить розвантажити учнів при підготовці до домашнього завдання. Я думаю, що це буде легше, менше уроків, адже вони повторювалися, легше до наступного дня готуватися. У пари поєднали лише основні предмети. Ті ж уроки, що викладаються один раз на тиждень, будуть об'єднуватися між собою. Наприклад, фізкультура з малюванням. І ще ця система навчання дозволить обирати кожному учню свою таку освітню траєкторію, коли учень може виконати об'єм завдань, який йому під силу. Натомість у вчителів роботи побільшає. З модульним навчанням ми тільки знайомимося, нам воно ще зовсім невідомо до кінця, але все ж таки перше враження. Підготовка для вчителя набагато більша, але краще діткам, менше зошитів і менша підготовка домашнього завдання. Я вважаю, що це буде полегшена підготовка як для вчителя, так і для учнів. Модульна система, за словами вчителів, дуже корисна для учнів 11 класу. Готує їх до студентського життя. Адже у вищих навчальних закладах навчаються саме так – пари замість уроків. Олена Зверхановська, Юрій Ромасюк. Події.